Пожежа сталася вночі. Спочатку спалахнула веранда. Вогонь дуже швидко розповсюдився по всьому дому. Рятуючи малечу, жінка знов і знов поверталася до палаючої будівлі. Але себе і наймолодшу дівчинку не врятувала. Світлана в родині старша. Коли в сім'ї трапилося горе, вона, не роздумуючи, взяла на себе турботу про молодших братів та сестричку. Це рішення щиро підтримав і чоловік молодої жінки. Тепер всі живуть разом. В п'ятьох туляться у малесенькому будиночку молодої родини. Перспектив купити нове житло – ніяких. Адже працює лише чоловік Світлани. Вона ж професійний кухар, займається господарством і дивиться за дітьми. Самостоятельно – це нереально. Нам тяжело даже в даний момент, ну, якби так, якби питання, там це, зараз в школу діти будуть, ну, середній, виходить. Треба в школу збирати, старшого в училище відправляємо на учебу. А младшенька, то вже на наступний рік теж в школу, якби зараз самому нереально просто. Одразу ж після трагедії родині допомогли односельці. Не залишилися байдужими і представники влади. Я вышла с инициативой сначала на сотрудников райдерш-администрации, структурных подразделений всех, чтобы однодневный заработок мы перечислили на то, чтобы приобрести жилье для этой семьи. Также я разместила на своей страничке в Фейсбуке, в социальных сетях информацию. Складність в тому, що зруйнований пожежею дім не був оформлений у власність родини, як належне. А після пожежі залишився лише клаптик виданої колись сільрадою довідки про купівлю цього будинку. Тому не виходить виділити цю суму з резервного фонду, та, яка предусмотрена на вот такі, зв'язані з чрезвичайними ситуаціями. В Жовтневому є будинки, які можна було б купити, але вартість їх коливається від 4 до 7 тисяч доларів. Сума завелика, навіть враховуючи готовність сільської ради і району допомогти частиною грошей. Ми просто хочемо ще розглянути все-таки варіант, виділити гроші з районного бюджету, але під програму «Турбота». Но в положении там не предусмотрено такие вот случаи, понимаете, поэтому это нужно внести изменения. Надеюсь, что все-таки мы произведем вот эти вот изменения, и нам удастся все-таки выделить деньги из сельского бюджета, районного бюджета, ну и плюс еще помощь неравнодушных людей. Надеемся, что с людской помощью что-то получится у нас. Допомогти родині, яка втратила найрідніших в світі людей, і дах над головою жити далі у власному будинку по силах кожному з нас. Адже перемогти біду люди можуть лише разом. Катерина Тригубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.